очі страсня, очі жгучія і прекрасня, как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас я не в добрый час. Не встречал бы вас, я бы знал покой, я бы прожил жизнь. Народна пісня, циганський романс, символ російської душі, як тільки його не називали. З'явившись на світ у 19 столітті, романс «Очі чорні» відразу став популярним. І у великосвітських салонах, і на гусарських вечірках. Навіть подобався самому імператорові Миколі І. Його згодом у власній музичній редакції співатиме великий Федір Шаляпін. Але справжнім автором музики є маловідомий французький композитор Флоріан Герман. Слова ж, з яких, власне, і народився романс, написав українець, полтавець. У північній столиці Російської імперії вирує життя, яке з провінційним не порівняти. Тут відкривається Пулковська обсерваторія і Російське географічне товариство. Будується залізниця і запускається перший потяг. На сцені театру грає Михайло Щепкін і сяє балерина Євдокія Істоміна. На філармонійних концертах звучать твори Михайла Глінки, а в літературу приходять Пушкін, Лермонтов і Гоголь. 30-е годы – чрезвычайно интересный период в истории русской литературы. Конечно, Пушкин. Несомненно, Пушкин – глава литературного процесса. Но ведь кроме него много замечательных писателей. Писателей, поэтов – это люди, которые, как правило, с Пушкиным знакомы, которые издаются, печатаются в журналах, а еще больше – печатаются в альманахах. Литературные альманахи, которые постоянно выходят. Выходят по всякому поводу и безо всякого повода. И сегодня эти литературные альманахи являются очень ценным материалом для изучения литературной жизни Петербурга и шире России 30-х годов. И вот в этих-то альманахах время от времени появляются материалы на тему, которая стала необыкновенно привлекательной, интересной, модной в этот период. Это тема Малороссии, тех писателей, которые, поэты, которые приезжают с берегов Днепра. Думал я долго дорогою, що з мене буде в Петербурзі, що я там робитиму між москалями. І вийшло противне. Петербург есть колония образованных малороссиян. Все присутственные места, все академии, все университеты наводнены земляками. И при определении человека на службу малоросс обращает особенное внимание как homme d'esprit, человек разумный. Був 1834 рік. З Полтавщини жити до столиці тільки-но переїхав Євген Гребінка. Він ще нічого не написав видатного, але мав до того неабиякий хист і бажання. Дещо з його творів було вже надруковано та якось залишилось непоміченим. Але головне, що Гребінка мав роботу. І цим відрізнявся від багатьох своїх земляків. Скажімо, Гоголь майже рік блукав Петербургом, доки влаштувався дрібним чиновником. А Котляревський взагалі так і не зміг знайти собі місця на цивільній службі. Коли Гребінка приїхав до Північної Палімери, то тут уже була величезна українська громада. Ця громада можна поділити, коли її так можна назвати, на чотири групи. Перша група – то еліта, козацька еліта, як Скоропадський, Розумовський, Загоряйський, Закревський, Розумовський і так далі. І друга група, яка супроводила своїх поміщиків, то кріпаки в основному. Третя група – то їхали заможні дворяни, які навчалися в вищих закладах Санкт-Петербурга.
І четверта група, які закінчили учбові заклади на Україні, їхали сюди працювати і здобувати роботу. До такої групи і належить Гребінка. Євген Павлович закінчив Ніжинську гімназію, і коли він приїхав сюди, то тут уже було ніжинців дуже багато. Кукольник, Данілєвський, Афанасій Чужбинський знаходився, Прокопович, які допомагали один одному увійти в літературне коло саме. Євген Гребінка, маючи рекомендації свого впливового земляка, конференц-секретаря Академії художеств Василя Григоровича, відразу ж влаштовується чиновником комісії духовних училищ. Ось у цей будинок на Сенатській площі він щодня приходить на роботу, за яку отримує 750 рублів жалування. Моє діло – сочинять записки или переводить бумаги з французького, а другі – переписують, повідомляє Гребінка у листі товаришу. Почему так рвались сюда будущие писатели, деятели культуры? Да очень просто. Петербург был столицей Российской империи. И столицей не только официальной, парадной империи, но это была столица великой литературы. И вот в эту самую литературу, в этот литературный процесс, конечно, стремились попасть очень многие. Монархия была стабильна. И когда в Западной Европе відбувались революции, то тут інтелігенція знаходила те, що вона шукала для творчості. Вона знаходила заробітки, вона знаходила роботу і вона знаходила комфортність для свого життя. І багато українців, в тому числі елітних українців, елітної козацької еліти, теж їхала для в Санкт-Петербург, тому що вона тут могла просунутись по службі. Гребінка чудово розумів, що у колонії образованих малоросіян, як він називав Санкт-Петербург, без зв'язків ти ніхто. На руках у Євгена готова збірка байок, яку він прагне надрукувати і тим самим заявити про себе світу. Тому для нього вкрай важливо потрапити в оточення людей, які так чи інакше причетні до літератури і могли б відрекомендувати молодого письменника видавцям книг і журналів. Для литературной жизни Петербурга 30-х годов 19 века очень характерны были встречи литераторов. Где же они встречались? Они, конечно, встречались в тех местах, где жили сами поэты, сами писатели. Очень часто это бывало и, скажем, у Кукольника, там по средам встречались литераторы, или, например, на знаменитых субботах Василия Андреевича Жуковского. Кроме того, существовал в Петербурге удивительный книжный магазин, можно сказать, магазин-салон. Это Невский 22, современный адрес, это знаменитая лавка Смердина. Так вот там, в этом самом знаменитом месте, в лавке Смердина, происходили встречи писателей, потому что книжный магазин размещался в первом этаже, а в залах второго этажа была библиотека, был литературный книжный салон, и вот там, собираясь, писатели читали друг другу свои произведения. Фонарний провулок 3. Саме тут брати-кукольники влаштовували літературні середи, куди охоче приходив Євген Гребінка, і де відбулися важливі для нього знайомства. Володимир Даль, Петро Плетньов, Єршов, Сологуб, Панаєв, згодом Крилов, Венеціанов, Брюлов – коло, в якому опиняється і з яким тепер спілкується Євген Гребінка. На літературних вечірках відбувається його знайомство із редактором журналу «Син Отечества», видавцем Миколою Гречем, людиною досить реакційних поглядів. Але саме він першим друкує кілька малоросійських байок Гребінки у своєму журналі і пропонує видати їх окремо. Лисичка подала у суд таку бумагу, що бачила вона, як попеластий віл на панській винниці пив, як мошенник брагу, їв сіно і овес, і сіль. Суддею був ведмідь,
вовки були підсудки, давай вони його по-своєму судить трохи не цілі сутки. Як можна гріх такий зробити? Воно було б зовсім не диво, коли б він їв собі м'ясиво, ведмідь сердито став ревіч, а то він сіно їв, вовки завили. Він щось почав був говорити, та судді річ його спочатку перебили, бо він ситенький був. І так оприділили, і приказали записати. Понежевіл, признався попеластий, що він їв сіно, сіль, овес і всякі сласті, так за такі гріхи його четвертувач. І м'ясо розідрач суддям на рівні часті. Лисичці ці ж ратиці оддать. Перша збірка, яку автор назвав «Малоросійські приказки» з присвятою «Добрим моїм землякам» і «Любітелям малоросійського слова», здійняла шквал відгуків і жвавих обговорень. Справа в тому, що малоросійські приказки з'явилися в той час, коли на сторінках періодичної преси точилися гострі дискусії щодо художніх можливостей української мови. Приміром, журнал «Теліскоп» і газета «Малва» підтримували українську літературу, висловлювали впевненість у широких творчих можливостях української мови. А от критики з видань «Син Отечества», «Сєвєрна пчела», «Бібліотека для чтення» та інших – наполягали на тому, що провінційне малоросійське наріччя придатне лише для вираження комічного і вульгарного. Когось це, можливо, б надломило. Після такої критики у багатьох опустилися б руки. Але Гребінка був непохитним. Давно хтось казав, що українською мовою можна писати лише саме кумедне і смішне. Досить прочитати історію Малоросії, придивитися до характерів її героїв, прислухатися до її пісень, де ремство душі виливається в таких жалюбних звуках, як пісня степової чайки, як стогін матері над могилою сина, і ви думаєте, невже народ з таким залізним характером, з такими глибокими почуттями може лише сміятися? Його приказки завжди прочтуться з наслаждением. Автор явился в них не пародистом, не насмешником над малороссийской народностью и словом, но малороссийским баснописцем и превосходно показал способность малороссийского языка к апологическим сочинениям. Так відгукувався про байки Гребінки у статті «Обзор сочинений, писаних на малороссийском языке» критик Микола Костомаров. «Наконец я сделал первый шаг, немаловажный в литературе. Издал книгу. Хохлы ею восхищаются. Это для меня лучшая награда. Напишите, что и как будут говорить перятинцы за мою книгу». Багато хто вважає, що саме Петербург надихнув молодого Гребінку, і він створив таку видатну збірку. Зовсім ні. Насправді, майже всі байки були вже написані ним або в Ніжині, або за ті 2 роки, що він жив у батьківському маєтку в убіжищі поблизу Пирятина. Сюди Гребінка приїздить після невдалої спроби військової кар'єри. Він все ще розмірковував над тим, куди далі податися. Щоб не померти з нудьги, відвідував сусідів, які охоче запрошували на свої прийоми. А чому ні? Хлопець молодий, розумний, з гарною освітою і перспективою, непоганий жених. Але самому Гребінці такі посиденьки з випивкою і морем різноманітних страв були неприємними. Він спостерігав за цими мізерними провінційними людьми і дивувався, як можна так безглуздо проживати своє життя. Ось коли у письменника народжувалися ті персонажі, які він потім зобразить у своїх байках. «Чого ти так мене паскудо в боки пхаєш?» На коноплиночку в степу будяк гукав. «Да якраз ти мені,
і сам здоров, ти знаєш, що землю у мене з-під корінця забрав. Буває чоловік цьому колючці пара. Людей товче та жде, щоб хто його кохав. Я бачив сам таких і, може, показав, та цур йому, розсержу комісара. Звичайно, ще до появи байок Гребінки в Україні вже існувала певна традиція. Відомі звернення до цього жанру Григорія Сковороди, Івана Котляревського, Петра Гулака Артемовського і Левка Боровиковського. Особливо зросли принадність і авторитет байки після виступу Івана Крилова. Але коли вийшли байки Гребінки, малоросійські приказки, він дійсно посів перше місце як український байкар в нашому письменстві. Байки Гребінки відрізняються від творів цієї доби, в першу чергу, самобутністю тем, цілком новими образами, сюжетами, якісно новим філософським підходом в оцінці явищ життя. Також особливістю байки Гребінки є те, що в ній проявляються характерні риси етнопобуту українського народу. У 1737 році виходить нова збірка оповідань Гребінки вже російською мовою «Розкази пірятінця». Пронизані фольклорними переказами, написані в традиціях сентиментального романтизму, вони, на думку критиків, багато в чому наслідували образи і мотиви гоголівських вечорів на хуторі поблизу Диканьки. Чим навіть викликали невдоволення Миколи Васильовича. «Обязательно, напишите, пусть он прекратит подражать, он мешает мне», – звертався Гоголь з проханням до Анінкова. Проте упереджений погляд на Гребінку як на наслідувача Гоголя не завжди виправданий і сьогодні потребує коригування. Адже тут варто говорити не про вплив одного автора на іншого, а про типологічні збіги та аналогії. Причиною таких збігів можна шукати в соціальному оточенні обох авторів. На сьогодні є актуальною думка рецензента літературних прибавлень к «Русскому інваліду», який писав про розкази «Пірятінця». Так. В розказах «Пірятінця» пан Гребінка не наслідує ні Гоголя, ні Квітку, ні будь-кого іншого. Адже в жодній книзі ви не зустрінете того, що побачите в нього. В своїй книзі він подає нам своє власне, оригінальне, незапозичене. Постає питання, чому Гребінка звернувся до прози і чому писав російською мовою. Справа в тому, що проза витісняла поезію в той час, тобто це було загальною тенденцією розвитку літератури тієї доби. А звернення багатьох українських письменників до російської мови пояснюється кількома причинами. В першу чергу Гребінка прагнув звернути увагу читача до України. Він хотів популяризувати українську культуру, українську історію в російськомовному середовищі. Також однією з причин звернення Гребінки до російської мови було те, що він бачив в собі потенціал письменника, який здатен сказати своє нове слово не тільки в українській літературі, а в російській. Взагалі, це був досить складний період у творчості Гребінки. Час пошуків власного стилю, утвердження в новому для себе жанрі прози. Він активно друкується у різних петербурзьких виданнях. І на кожну публікацію чекає як вироку слова найавторитетнішого російського критика Віссаріона Білінського. А той був щодо Гребінки то їдким і нещадним, то чим далі окрилював молодого письменника своїми позитивними оцінками і підтримкою. Сучасники згадують, що хоча б раз на рік Білінський обов'язково бував на літературних вечорах у Гребінки. Подібними візитами прискіпливий критик ощасливлював небагатьох літераторів. Прагнення утвердитись в літературних колах столиці можна пояснити ще й тим, що Гребінка був закоханий. Заради коханої він вирвався із провінції, заради неї він заробляв гроші, розширював коло впливових знайомих, готував ґрунт для подальшого щасливого сімейного життя. Так він вважав, але не знав, що тривала розлука – то не краща подруга для закоханих, а сімейне щастя у нього буде набагато пізніше. Зовсім коротким і з абсолютно іншою дівчиною.
Тим часом Євген Гребінка наймає з друзями квартиру в будинку на четвертій лінії Васильівського острова. Тепер він не лише сам відвідує салони, а й влаштовує літературні зустрічі у себе. Так одного разу його знайомий художник Іван Сушенко прийшов не один, а з юним хлопцем на ім'я Тарас Шевченко. І от Гребінка, як свідчить Іван Максимович Сашенко, погодився Шевченкові допомогти. В чому це виявилось? Він почав запрошувати Шевченка до себе на свої літературні зібрання. Він давав йому читати книжки. Причому, як наголошують різні мемуаристи, саме завдяки Гребінці лектура Шевченка, ті книжки, які він читав, набула систематичного спрямування. Завдяки Гребінці Шевченко познайомився, зокрема, і з творами українських письменників. І те, що він сам писав українські вірші, от в контексті цього виглядає невипадковим теж. Хто знає, як би склалася доля талановитого кріпака, не зустрій він Гребінку. Історію Тараса переймалися всі. І що він кріпак, і що сирота, і що грошей немає на навчання в Академії художеств, де йому власне місце, адже він такий талановитий маляр. Але далі співчуття справа не йшла. І лише Гребінка вирішив діяти. Він ще не знав як, але точно був переконаний, що дати загинути таланту – це великий гріх. Гребінка, Мокрицький, його товариш по Ніжинській гімназії, та Сошенко до цієї справи залучають впливових людей Петербурга – Григоровича, Брюлова, Жуковського і графа Вільгорського. Домовлятися з Павлом Енгельгартом взявся російський художник Венеціанов. Енгельгард запросив за Шевченка 2,5 тисячі карбованців, що у 5 разів перевищувало ціну кваліфікованого кріпосного. Душевний стан Тараса на той час був жахливим. Довідавшись, що справа його звільнення, задумана такими впливовими людьми, попри усі їхні намагання, вперед усе-таки не просувалася, він одного разу прийшов до мене страшенно збудженим. Проклинаючи гірку свою долю, він не щадив егоїста пана, що не відпускав його на волю. Не відаю, що б він учинив, якби справа його звільнення не скінчилася щасливо. Згадував Іван Сушенко. Гроші залишалися основною перепоною на шляху до волі Шевченка. Щоб дістати потрібну суму, вирішили, що Карл Брюлов напише портрет Василя Жуковського, а потім виставить його на лотерею. Лотерея відбулася навесні 38-го року, і відомо, що на цей момент, на момент проведення лотереї робота над портретом іще не була завершена, бо Василь Андрійович Жуковський, який позував для портрета, і був наставником дітей у царській родині, разом із спадкоємцем престолу вирушив у подорож до Росії, через те його не було в Петербурзі. Однак, незважаючи на те, що портрет був не завершений, лотерея відбулася, і 22 квітня 1838 року було засвідчено відпускну Тараса Шевченка. Підписано цей документ було, крім Енгельгарта, тими людьми, яких сам Шевченко називав «велике людинолюбне тріо» – Карл Брюлов, Василь Жуковський і Михайло Вільгорський. Але ідея, думка про звільнення Шевченка, про те, що воно дасть йому можливість вчитися, безперечно зародилася саме от у цьому гуртку земляків, гуртку Гребінки, Григоровича, Мокрицького. Багато прізвищ відомих і впливових людей фігурує у цій справі. Але все ж таки початок поклав саме Гребінка. Шкода, що його прізвище загубилося серед інших. Тепер уже вільний Тарас став частіше бувати у друзів на Васильівському острові. Сошенко він приносив свої малюнки, а Гребінці – вірші. Саме Гребінка з'ясував, що Шевченко не лише гарно малює, а й чудово пише. І постійно підбадьорював Тараса до написання. Власне, він був першим, хто взагалі повірив у Шевченка як у поета. І загорівся бажанням сприяти виходу в світ Тарасових творів.
Гребінка бере на себе редакторську та адміністративну роботу. Фактично, він і був упорядником першого видання «Кобзаря». Та укласти збірку не означає її видати. Знову справа пригальмувалася через брак коштів. І знову втрутився його величність випадок. Тарас писав портрет товариша Гребінки по Ніжинській гімназії Петра Мартоса. Коли робота була завершена, виявилося, що той не може заплатити, бо напередодні програвся в карти. І тут Євген запропонував, знаючи зв'язки і можливості Мартоса, в рахунок боргу надрукувати кобзар. Сам же Гребінка взявся вирішувати у цензурному комітеті отримання дозволу на друк. Він знав, до кого треба звернутися, і таким чином, завдяки Євгену Гребінці, через цензурний комітет 7 березня 1840 року протягом одного дня, тобто дуже швидко, було проведено і отримано дозвіл на друк тих 8 творів, які склали перший Шевченків кобзар. Зберігся документ, завдяки якому ми можемо переконатись в тому, що саме Гребінка подавав Шевченкові рукописи до цензурного комітету. Зблизившись із Тарасом, усвідомлюючи велич його таланту, Гребінка до кінця життя збереже благоговійне ставлення до поета. У 1848 році, перевидаючи свій роман «Чайковський», він залишить усі епіграфи до розділів Шевченковими рядками. І це попри те, що Шевченко на той час вже був під забороною. Що ж до Тараса, схоже, він охолонув до свого наставника. Можливо, тому що не приймав його ліберальних поглядів. У всякому разі, у перевиданому «Кобзарі» 1844 року перед віршем «Перебендя» посвяти Євгену Гребінці вже не було. «Тіло моє в столиці, а душа далеко, в родной степі, під соломіною кришей маленького домика», так писав Гребінка у листі до батьків. Давно він не був вдома, не чув українських пісень, не чаював за великим столом вечорами, як це було в дитинстві. Часто мати, яка походила із славного роду козака Андрія Чайки, розповідала багато цікавих історій. На основі цих переказів Гребінка навіть напише роман, де зобразить славне життя козаків, їхню мужність і вірність у дружбі. Назве його коротко і влучно – «Чайковський». Добре було в дитинстві. Разом із кріпацькими дітьми Гребінка бігав на Уржицю купатися та ловити рибу, або ганяв гусей на болото чи худобу до лісу. А вечорами – до діда Степана, який жив у Курені і стеріг городину та баштан. Знав старий кобзар багато всякої всячини і вмів розповідати настільки захоплююче, що сняться потім малому Гребінці цілу ніч – поляки і татари, шведи і козаки. Нема на світі кращого місця, як Полтавська губернія. Господи Боже мій милостивий, що за губернія? І степи, і ліси, і сади, і байраки, і щуки, і карасі, і вишні, і черешні, і усякі напитки, і воли, і добрі коні, і добрі люди. Усе є. Усього багацько. В цьому земному раю людям легко дихать. Прийдеш у хату, шапку об землю, а сам мерщій на коліна перед образами, молися і плачеш, плачеш і молися. За що то Бог святий так любить своє создання? Чи достойні ж ми сього? Українська тема є ключовою, центральною в творчості Гребінки. Вона пронизує всю його творчість, в тому числі листування.
Україна постає не просто фоном, на якому розгортаються зображувані події. Гребінка детально описує особливості українського побуту, українських обрядів і звичаїв. Він прагне описати національні характери. Він дуже часто звертається до українських народних пісень, переказів, приказок. Він перекладає російською мовою українські пісні. Це він робив навмисно, оскільки він навіть в одному з листів до товариша писав, що хоче перекласти російською мовою українські пісні, щоб ознайомити росіян з прелісними чувствами нашої родини. Дуже скучив Гребінка за всім цим і давно вже не бачив своєї коханої, тож остаточно вирішив влітку їхати. Між тим отримав листа від Новицького, в якому той повідомляв, що сестра його, Мар'яна, вийшла заміж за приїжджого офіцера. Не дочекалася. Свій стан Гребінка описав у записках студента. «Я хочу не думать о ней. Я презираю ее. А несносное воображение беспрестанно мне ее представляет. Она не стоит того, чтобы я о ней думал». Після такої душевної травми вперше за кілька років життя у холодному Петербурзі Гребінка захворів і зліг аж на 2 місяці. Але молодий організм вистояв, і Гребінка знову поринає в роботу. Щосереди він буває у відомого критика Петра Плітньова, де збираються літератори. Саме Петро Олександрович відрекомендував українського письменника Пушкіну. Пушкіну дуже подобався цей поет, этот прозаик, и Пушкин был ему, конечно, благодарен за перевод Полтавы, но самое главное, когда Пушкин интересовался, истинно, по-настоящему интересовался новым литературным именем, то это выражалось не столько в словах, которые он говорил, сколько в том, обращался ли к этому поэту, к его творчеству, к его произведениям Пушкин самостоятельно или нет. И вот мы можем сказать, что в собрании, в домашней библиотеке, среди тех 4500 томов домашней библиотеки, которая хранилась у Александра Сергеевича Пушкина, есть том «Гребенки». И он не просто есть, а он разрезан. То есть Пушкин читал, листал эти страницы, и не случайно Александр Сергеевич 2 стихотворения «Гребенки», вот «Молитва» ему, например, очень понравилась, он отобрал для своего журнала «Современник», где они были напечатаны, правда, уже, к сожалению, после смерти Александра Сергеевича. Поэтому для Пушкина очень важна была каждая новая, яркая, интересная литературная личность. И в данном случае Пушкин по-доброму отнесся к Гребенке, помимо чисто человеческих каких-то симпатий, которые, вероятно, возникли, по-доброму отнесся к Гребенке, которого представил ему Петр Плетнев, именно потому, что он увидел в нем настоящий талант. И вот это для Пушкина было самое главное. Ніжинська гімназія вищих наук князя Безбородька. На той час цей навчальний заклад за своїм статусом, так само як і відомий царсько-сільський ліцей, прирівнювався до університету. Тут давали широку гуманітарну освіту дітям дворян та духовенства. Саме тут, у Ніжинській гімназії, зустрівся Гребінка і зі старшим на 3 роки Миколою Гоголем. Вони спілкувалися в драматичному гуртку. Микола Гоголь там грав, а Гребінка написав одноактну комедію «Чужі сані, не садись». Згодом цю комедію він подарує батькові на день народження, напише віршовну посвяту і одійшли в маєток, в убіжище. У гімназії Гребінка був одним із перших поетів. Йому доручали писати оди в честь високопоставлених відвідувачів та вірші до свят. Та більше задоволення йому приносила аматузія. Так називався рукописний альманах українською мовою, у виданні якого брав активну участь юний Гребінка. Професор латинської мови Іван Кулужинський порадив Євгенію Гребінці зайнятися збиранням фольклору.
До речі, фольклором Євген Гребінка цікавився ще раніше, коли був на своїй батьківщині. Це було і по-романтичному дуже. Ось, і занурення у фольклорну стихію давало можливість Євгену Гребінці відчути свої національні витоки, свої національні корені. І це було дадина часу своєрідна, адже романтики дуже цінували фольклор, національну самобутність, тому, мені здається, він починає писати українською мовою. Мало того, що це був один із кращих учнів у своєму класі, він багато читав, він багато слухав. Варто сказати, що Євген Гребінка жодного року не жив у ліцеїстських спальнях. Він жив то на квартирі у професора Андрущенка, то на квартирі у професора Соловйова. Ну, ви знаєте, що таке родинне виховання в професорських родинах. Туди брали кращих студентів. Він багато що почерпав із цих професорських родин. Це ще була людина, яка вміла працювати над собою. Євген Гребінка надзвичайно цікавився побутом ніжинських горожан. Він відвідував ярмарки, а в Ніжині на той час було 4 великих ярмарки. Він цікавився ремеслами, які десь 8 чи 9 цехів в цей період працювало в Ніжині. Він цікавився роботою цих цехів. Він любив ходити на магерки, просто послухати спів дівчат і хлопців магерських, чи побачити, як колошинку чубляться звичайні чоловіки. Відбувся феномен. Тоді, коли вся гімназія перекладала з іноземної мови на російську, перекладала з французької, німецької, з латини, з грецької на російську, Євген Гребінка почав перекладати на українську. Це був перший фактично учень, який почав перекладати з російської на українську мову. У 17 років він почав працювати над перекладом на українську мову поеми Пушкіна «Полтава», що стане його першим, найпомітнішим твором. Свій переклад Гребінка назвав вільним. Це виявилося у багатьох відхиленнях від оригіналу, зокрема у введенні та вилученні окремих сцен. Переклад «Полтави» в уривках друкувався в «Московському телеграфі» та «Утренній звізді». А у 1836-му, вже коли письменник жив у Петербурзі, вийшов окремою книгою з посвятою Пушкіну. Коли Гребінка дізнався, що Пушкін тяжко поранений на дуелі із Дантесом, то простояв 5 годин біля будинку поета на Мойці. Але таких, як він, було багато. До квартири жандарми пускали лише лікарів, офіційних осіб і найближчих друзів. Додому він повернувся пізно. Знову боліла спина і мучив кашель. Через 2 дні Пушкіна не стало. І хворий Євген іще раз пішов через широку Неву на Мойку. На останнє побачення із улюбленим поетом. Застудивши ще більше, Гребінка зліг. У 1838 році Євген Гребінка залишає службу чиновника комісії духовних училищ і переходить на викладацьку роботу. Працює вчителем словесності у дворянському полку, згодом у 2-му кадетському корпусі. Викладає в інституті корпусу гірничих інженерів, пізніше у морському кадетському корпусі. Інтелігентний, демократичний у стосунках з учнями, на його лекціях можна завжди було почути про все нове, що з'являлося у літературі. Так відгукувалися про Гребінку педагога сучасники. Він робить усе, щоб допомогти здобути освіту братам та сестрі, які один за одним приїздять у столицю. За безпосередньою участю Євгена, Михайло та Аполлон стали офіцерами Кірасирського полку у Єлисаветграді. Костянтин закінчив Петербурзьку гімназію, а сестра Людмила – інститут шляхетних дівчат. Ще один брат – Микола. Вчився в латинській гімназії, а потім в Академії художеств. Його ім'я згодом теж увійшло в історію, але як відомого архітектора, дійсного члена Санкт-Петербурзького товариства архітекторів, який у 80-х роках 19-го століття побудував третину Петербурга.
Давно вже Гребінка плекав мрію зібрати всі українські літературні сили навколо якогось друкованого видання. Він покладає надії на Шевченка. Він пише листи Гулаку Артемовському, Кулішу, Квітці Основ'яненку, Котляревському, Афанасіву Чужбинському з проханням надіслати щось малоросійське. Одночасно, за порадою Квітки Основ'яненка, Гребінка домовляється з Андрієм Краєвським, редактором та видавцем популярного журналу «Отечественні записки», про те, що з наступного 1839 року вийдуть у світ 4 літературні додатки українською мовою. Але Віссаріон Білінський, який визначав ідейно-естетичну позицію журналу в цілому, розумів українську мову як наріччя російської і стверджував, що безперспективно, не потрібно і навіть шкідливо створювати літературу на цьому наріччі. Квітка Основ'яненко писав Максимовичу. Вже подана доповідна записка, щоб дозволено було при отечественних записках видавати додатки на малоросійській мові. Чекаємо рішення. Ми повинні присоромити і примусити замовкнути людей з дивним поняттям, які голосно проповідують, що не потрібно на тій мові писати, на якій 10 мільйонів розмовляють, яка має свою силу, свою красу, яку не висловиш на іншій, свої звороти, гумор, іронію і все, як у порядній мові. Дозвіл цензурою затримувався, та й наявних матеріалів виявилося не так багато. Гребінці разом із Квіткою не вдалося здійснити видання періодичних додатків до отечественних записок. Тоді виникла думка видати їх окремо. Занепокоєний Гребінка писав Квітці Основ'яненку. «Мій збірник до цього часу не рухається, тому що статей мало. Ваша думка – видати у цьому році 4 пори року на малоруській мові – чудова. Тому що цензура відносно наших планів з приводу додатку до отечественних записок не говорить ні те, ні інше. Всі ніби чогось бояться. Бог з ними. Якщо ви хочете, видамо 4 пори року. Для початку я видаю першу книжку весною у вигляді альманаху і охрещу її «Весна». Але альманах назвали «Ластівка». І з'явився він саме тоді, коли знову загострилася дискусія про характер і межі української літератури. Мені здається, що вихід цього альманаху є дуже важливим в контексті літературної дискусії. І його можна порівняти з альманахом Олександра Корсуна «Сніп», де теж були вміщені твори відомих харківських романтиків. Тобто своїм альманахом Гребінка доводив, що українська література має всі перспективи для свого розвитку. Ось, і якщо Чернишевський сказав, що після виходу Кобзаря Шевченка 40-го року не визнавати українську літературу означало виявляти національну безтактність, то те ж саме можна сказати і про вихід альманаху Євгена Гребінки «Ластівка». Газета «Сєвєрная пчела» повідомляла: Євгеній Гребінка составив малоруський альманах із інтересних статей своїх собственних і многих хороших малоруських поетів і прозаїків. Це була їхня спільна перемога. І відповідь тим, хто не хотів сприймати українську літературу як самодостатню. За всіма цими організаційними клопотами, викладацькою роботою та літературною працею непомітно промайнув ще один рік. Сестра Людмила закінчила інститут шляхетних дівчат. І влітку її треба було відвести додому. У Євгена настали літні канікули. А Шевченко отримав від Академії відрядження в Україну. Вирішено було їхати разом. Насолодившись після гамірного міста домашнім спокоєм і тишею, друзі вирішили, як то кажуть, розвіятися і вийти в люди. Тим більше, що отримали запрошення на бал, який у Мойсівцях давала пані Волховська. Доленосним став він для обох поетів. Шевченко потонув у синіх очах Ганни Закревської, а Гребінка – у чорних – онучки Василя Ростенберга – Марії. Вибір Шевченка Євген не сприйняв, адже Закревська була заміжньою жінкою, а Тарасу не подобалася Марія Ростенберг, бо була вона родичкою ненависного йому пана Енгельгарта. Цілу ніч Гребінка не міг заснути. Великі, мов чорносливі, очі Марії не давали спокою. Хотілося не помилитися цього разу. Він все ще не міг повірити, що до нього знову прийшло кохання. Тоді, коли вже й не сподівався.
із розбурханої душі виривалися рядки освідчення. Очі чорне, очі страсне, очі жгуче і прекрасне. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать, увидел вас я в недобрый час. Перед від'їздом Гребінка попросить руки Марії, але отримає відмову. Причина – мала ще наречена, та дівчина пообіцяла чекати. Невдовзі він знову поїде на батьківщину і знову проситиме руки Марії. Цього разу Гребінці не відмовлять, і в кінці червня відбудеться весілля, шафером на якому був Володимир Даль, майбутній автор тлумачного словника живого великоруського язика. Після весілля молоді відразу ж поїхали до Петербурга. З часом народилася донечка, яку вони назвали Надія. Її хрещеним батьком став Петро Плітньов. Євген Гребінка працює багато і плідно. Він уже далеко не той сентиментально-романтичний юнак, як у своїх ранніх творах. У його соціально-психологічній прозі відзеркалюється життя таким, яким воно є. З несправедливістю і нерівністю, свавіллям поміщиків і бездушністю чиновників, приниженням і відчаєм маленької людини. Особливо реалістична манера письма проявляється у його фізіологічних нарисах «Петербурзька сторона», «Провінціал в Петербургі», «Хвастун», в яких Гребінка детально описує особливості петербурзької дійсності. Гребінка представив своє власне бачення столиці, в якій він прожив майже 14 років. Він зображує Петербург як місто, в якому потрібно грати ролі, в якому потрібно видавати себе іншу особистість. Для Гребінки це трагічне місце, позбавлене романтичного ідеалу. Це місто-міф, в якому мрії розходяться з дійсністю. У цій жорстокій дійсності не знаходять себе і герої роману «Доктор» та повісті «Записки студента». Молоді люди, вихідці з провінції, які мають високі мрії і прагнення, глибокий внутрішній світ, але світ зовнішній руйнує їхні благородні поривання. Твори високо оцінили і критики, і читачі. Повість «Заборов» Микола Некрасов взяв у свій ілюстрірований альманах. Щоправда, вихід альманаху заборонила цензура. Нариси «Провінціал в столиці» і «Хвастун» побачили світ в «Современніки». Повість «Приключення сіній асігнації» відразу ж надрукували «Санкт-Петербурзькі відомості». Успіх був неймовірний. Гонорари від публікацій, порадившись із дружиною, Євген Гребінка вирішив витратити на відкриття у селі Рудці Лубенського повіту на Полтавщині, де був маєток Марії, парафіяльного училища для селянських дітей. Може, серед учнів і нашої школи знайдеться маленький Шевченко, казав письменник. Знайдеться чи ні, Гребінка того вже не дізнався. У грудні 1848-го давня хвороба легенів знову дала про себе знати і цього разу перемогла. Йому було лише 36. Гребінка написав понад 40 повістей, романів, оповідань, нарисів, чимало поезій російською та українською мовами. За його життя вийшло 8 томів, які відразу ж розкуповували. Але знають і згадують його здебільшого як автора своєї першої маленької книжечки «Малоросійські приказки» і першої «Ластівки» – альманаху української літератури. Мені видається, що постать Гребінки має в першу чергу бути оцінена як постать патріота, як постать діяча, в якому в серці боліла Україна. Про те, що він самоідентифікував себе як українець, говорить дуже багато прикладів. І його прагнення відтворити національну літературу, його прагнення донести національний фольклор, і його ластівка свідченням цього. І те, що він в Петербурзі був в оточенні тих українців, які, власне кажучи, і створили підвалини національної культури, говорить про те, що це людина, яка гідна пошанування.
Гребінка належить до тих письменників, які були забуття. Одні з причин цього є те, що віднесений до розряду другорядних письменників, він був недооцінений літературознавчою критикою. Його ім'я стояло поряд з такими іменами, як Одоєвський, Жуковський, Крилов, Гоголь врешті. Його художня спадщина не була периферійним явищем. Вона викликала зацікавленість у сучасників і користувалася популярністю у свій час. На сьогодні постала потреба у новому прочитанні його творчого доробку і поверненні імені цього автора у науковий і культурний обіг. Він поповнив список колоній образованих малоросіян. І тих, хто дуже хотів жити в Україні, але був на чужині з Україною в серці. Він був одним з тих благородних інтелігентів з провінції, чиї уми підживлювали і возвеличували культурне столичне середовище, і чиї небайдужі серця не давали загубитися у столичній атмосфері боротьби за виживання непересічним особистостям. Бо, як писав Гребінка, «любов єсть радость, а совершенстве другого». А ще він став одним із тих авторів, чиї твори знають всі, не знаючи, хто насправді їх автор. А романс «Очі чорні» звучить крізь століття. Від Полтави до Парижу, від Петербургу і до Нью-Йорку. І ще довго звучатиме, бо є в цих пристрасних рядках, написаних російською мовою великим українцем Гребінкою, одвічна таєна кохання і глибока, чутлива душа петербурзького інтелігента із полтавської провінції.